Другий шанс для особливої дитини. Маленька Іринка із Макіївки народилась із синдромом Дауна. Генетична аномалія вплинула і на серце. Дівчинка не могла нормально розвиватися, та її життю загрожувала небезпека. Як рятували маленьку? Дивіться у наступному сюжеті. Дитина Сонця – це про трирічну Іру. Дівчинка на місці не сидить, дивлячись на неї, і не скаже, що її нещодавно прооперували. У нас був вражджений порок серця, відкритий артеріальний проток. Лікарі прогнозували, що з віком отвір між передсердям заросте, однак ситуація виявилася складніше. У нас ще синдром Дауна, він не закрився. У нас могло піднятися артеріальне давлення в серце, дитина вже був неоперуємий. Дівчинка потребувала невідкладного втручання кардіохірургів, інакше наслідки були б сумними. Этот порог приводит к таким осложнениям, с которыми человек не может больше жить. Поэтому в раннем детстве эти пороги должны устраняться. Лікарі порекомендували вжити Ірі оклюдер. Каждому ребенку индивидуально подбирается та коррекция, которая мы показываем. И после таких операций реабилитация достаточно быстро у детей проходит. И в послеоперационном периоде на жизнь ребенка эта процедура никак не сказывается. Сім'я Корольових із Макіївки зібрати гроші на дорогий пристрій для молодшої дочки не в змозі. Постійної роботи у батька немає. Ганна весь час повинна бути поруч із особливою дитиною. Ми не могли дозволити собі цю операцію, так як вона дорогостоюча. Здорове серце дівчинці подарував штаб Ріната Ахметова. Обратились нам, не відказали. Большое спасибо. Від початку року завдяки підтримці гуманітарного штабу оперативне лікування вроджених вад отримали 7 дітей. Якщо є можливість допомогти ребенку с участием фонда Рената Ахметова. Я думаю, что это очень хорошо для ребенка, для родителей, для нас. Нам они помогают тоже. Общими усилиями, в общем-то, делаются дети здоровыми. Такої ж думки і мама Іринки. Дівчинка швидко йде на поправку. Ми дуже благодарні фонду Рената Ахмета за його допомогу нам. Він нам подарив, як говориться, втору життя ребенку. Інна Жиленко, Наталія Бойко, Олександр Шмурьов. Деталі.